Перший день роботи школи молодіжних лідерів громади розпочали зі знайомства. Учасники представляли один одного. На підготовку їм виділили по 3 хвилини. Учасниками проекту стали 20 представників органів місцевого самоврядування об'єднаних громад, які відповідають за молодіжну політику. Закінчивши цю школу, я б хотіла створити молодіжну раду в своїй громаді, яка б активно співпрацювала з владою, з місцевим самоврядуванням. Я думаю, що всі новички будуть корисними в роботі. Чому я тут? Мене просто цікавить все, що стосується молоді. Я якби посинився участь у проєкті місцевому. Маю думку, це створення дієвої моделі участі молоді на локальному рівні. Типу, ми створили консультативно-дорадчий орган при раді, тепер якби теж впливаємо на якісь рішення. Так, вчуся. Наставниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Закінчуєш якби дану школу, от ти вже розумієш, маєш на руках стратегію, розумієш, в якому напрямку тобі потрібно рухатися, і що робить першочергово, що робить наступним чином, і як працювати з усіма групами молоді, яка вже проживає в громадах, от, і як організувати, наприклад, заходи, як залучити кошти, і як стати, скажімо так, власне, не тільки молодіжним фахівцем, а стати, ну, експертом в сфері молодіжної політики. Тренер школи молодіжних лідерів Ірина Орел провела перше тренінгове навчання для слухачів школи – імідж керівника та кроки до його формування. Ми будемо акцентуватись на таких якостях, як характеристика керівника, як його поведінкові якості, як візуальний його імідж. Все це будемо розглядати по блокам, а також і буде в нас практичне заняття, яке допоможе прокачатися у певних темах. Керівник громадського об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин розповів, слухачі школи молодіжних лідерів пройшли попередній конкурсний відбір. Зі всієї України подалося близько 60 кандидатів, і це, власне, переможці, це ті, хто пройшов відбір і на сьогодні має можливість брати участь в даному проєкті. Загалом це є 10 дівчат, 10 хлопців, ми зберігаємо гендерний баланс, 10 представників громадських активістів і 10 представників органів місцевого самоврядування. Ці знання допоможуть їм краще працювати з молоддю, краще працювати з владою і організувати молодіжну політику в себе в громаді. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.